Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю для засобів масової інформації країн Північної Європи про основні меседжі українського очільника та чому важлива домовленість між США та Україною була розсекречена. Про все це говоримо вже найближчої інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк. Підсумовуємо цей день разом. Ну і просто зараз до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас. Пане Володимире. Алло. Так. Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо із, власне, тієї ситуації, про яку Володимир Зеленський сьогодні заявив і на інтерв'ю. Він говорить про слабку реакцію світу на війська КНДР на лінії бойового зіткнення. І коли президента журналіст запитує, а чого ви чекаєте, якої реакції ви чекаєте, Зеленський каже, що, власне, те, чого ми чекаємо, є в плані перемоги, який був представлений. Тобто є проблема, є рішення, ніби все просто. От на вашу думку, що заважає? Ну, заважає неготовність, відсутність, як у нас модно казати, політичної волі. З різних причин. Ну, в США, наприклад, головна проблема, головна перешкода – це вибори. Зараз ключові американські політичні сили, ну, власне, весь політичний клас США, включно з Білим домом, зосередження на внутрішніх питаннях, на електоральних змаганнях, тому що це вибори не тільки президента США, це і вибори в Конгрес, вся палата, нижня палата Конгресу перевибирається, третина Сенату. Тому от для них це головне. Безумовно, вони займаються зовнішніми питаннями, але від Путіна до європейських політиків всі очікують, а хто буде наступним господарем Білого дому? З ким треба буде вести переговори? Хто буде ухвалювати рішення? Да, безумовно, Байдена приймають до уваги, але ну, всі розуміють. Він, ну, як колись казали, уходяща натура. Його повноваження закінчуються через декілька місяців. І, в принципі, як тільки буде визначений переможець президентських виборів, ну, почнеться процес передачі влади. Між іншим, небезпечний період, тому що ну, саме в цей період вороги США можуть робити якісь рішення, користуючись ситуацією, що от йде така, що називається, пересменка, коли один президент йде, а новий ще не набув повноважень. Звичайно, США будуть реагувати на якісь критичні ситуації. Але, тим не менше, отакий ризик існує. І, як правило, ключові рішення в цей період відкладаються. Наш президент сподівався, що про це було багато дискусій в США, що от в останні місяці свого президентства Байден може наважитися на якісь історичні значущі рішення. Ну, не наважився, так схоже. А так, в принципі, ну от в Америці вибори відволікають. Європейці нам допомагають, але теж там багато внутрішніх проблем. От були вибори до Європейського парламенту, ще не завершений процес затвердження Європейської комісії. Ну, визначились вже, хто там буде, але ще не завершений. В принципі, дуже добре, що вони про нас не забувають і ухвалюють необхідні рішення. От, зокрема, узгодили нарешті, і це декілька місяців, скажімо так, пройшло, пакет допомоги на наступний рік на 50 мільярдів доларів. Тому що політичне рішення було ухвалено ще в липні на саміті НАТО, а зараз от кінець жовтня, і тільки ухвалили. Бачите, як воно відбувається? Ну от, на жаль, так воно зараз працює. Президент Зеленський максималіст, він хоче швидше і в повному обсязі. Але весь досвід нинішньої війни свідчить, що, ну, на превеликий жаль, нам все, будь-яку зброю доводилось вибивати. Ми вибивали важку зброю, артилерію, вибивали системи ППО, вибивали танки, F-16, ціла епопея, півтора роки тривала. Так. Да, ну, рішення ухвалили за рік після початку війни, політичне рішення, а потім ще рік пішов на різні технічні питання, узгодження, де навчати, як це буде відбуватися. От перші літаки до нас потрапили лише влітку, а пройшло вже більше 2 років війни.
От як воно відбувається. Розумієте? Я розумію президента Зеленського, він за своїм політичним темпераментом, за своїм політичним стилем дуже нетерпляча людина. Він, я думаю, точно також зараз думає, як і більшість українців. Ми хочемо, щоб допомога з боку наших партнерів надходила до нас швидше. І не було затримки, щоб обсяги цієї допомоги були більші, щоб якісний рівень цієї допомоги був таким, щоб у нас була можливість вирватися з пастки позиційної війни. Це я цитую статтю, яка була написана майже рік тому Залужним, коли він ще був очільником Збройних сил України. Він тоді написав, що є от загроза, пастка війни на виснаження. І самі ми не можемо вийти з цієї пастки, лише за допомогою наших партнерів. І план Зеленського спрямований саме на це. Підштовхнути їх до більш рішучих рішень, більш рішучих дій, щоб ми могли, ну, скажімо так, і на Путіна натиснути, щоб ну, примусити його завершити війну. І посилити наші позиції перед майбутніми переговорами про завершення війни. Ось в чому сенс. На жаль, реакції ну, такі, як і раніше. Вони не є дуже швидкими, і кожне рішення ще доводиться узгоджувати. І це тут вже працює демократія і певних недоліків, вибачте, відверто скажу, коли доводиться шукати консенсус, наприклад, в Європейському Союзі. А там є як мінімум два лідера, які завжди, ну, раніше один був Орбан, зараз ще й Фіцо, які завжди там починають висувати додаткові вимоги і створювати певні проблеми. Тому, да, на жаль, є проблема. Тому от емоція, розчарування, іноді навіть трошки є тональність роздратування. Це зрозуміло, чому. Тому що війна вже триває, от буде через декілька місяців, вже 3 роки. І ми хотіли б, щоб ну, ця війна не тривала безкінечно. І щоб вийти з цієї війни, потрібні більш вагомі, більш рішучі дії. Не тільки наші, а й з боку наших партнерів, тому що ми залежимо від них ресурсно, і тиск на Росію вони можуть зробити. Вони можуть примусити її до завершення війни. А таких дій, на жаль, не вистачає. Ви знаєте, тут цікава історія з цими томагавками, про які сьогодні заговорив Володимир Зеленський. На вашу думку, чому частина, секретна частина плану могла з'явитися в інформаційному просторі? Це для чого було зроблено? Чи це була якась дійсно робота, можливо, розвідки ворожої нам країни? Чи, можливо, це таким чином нам намагаються сказати, що томагавків не буде? Ні, ну, оскільки ця інформація з'явилася в американських виданнях, то це не розвідка ворожої країни зробила. Якщо б розвідка ворожої країни, вони б це розміщували в, ну, в деяких інших виданнях, ну, в першу чергу в європейських деяких. Тому ні, це витік був, я думаю, свідомий, скоріше за все, цілеспрямований витік. З боку, я вже не знаю, хто там цьому сприяв, але з боку американської влади. І це був такий, знаєте, от, ну, показовий крок, прямо відмовити нам не хочуть, але хочуть показати, чому вони не можуть погодитись, що, мовляв, ми просимо таке, що США нам не можуть дати. Тобто вони нам не дають дозвіл використати атакамси для ударів по російській території. Ну і от питання, навіщо томагавки? Але я просто нагадаю, ну, для тих, хто там не пам'ятає, в чому суть цього плану, це пункт 3, про стримування, стратегічне стримування. Це не про удари томагавками вже зараз по російській території, а про те, щоб у нас була зброя, яка б стримувала атаки росіян на нас. І нову війну проти нас, якщо ця війна закінчиться. І атаки проти нас ракетні, тому що ну, тоді ми могли би казати, якщо ви будете бити там по нашій енергетичній інфраструктурі, тоді ми ударимо по вашій томагавками. Ну, тобто це стримуючий чинник, от як ядерна зброя. Цей третій пункт, де є оцей секрет, був цей секретний додаток, який зараз вже не дуже секретний, це якраз про неядерні сили стримування, неядерні засоби стримування. Ось в чому його сенс. Тому це, да, було зроблено спеціально. І, до речі, це ж стосується не тільки нас. І це ж не в перший раз відбувається. От буквально
тиждень тому, трохи раніше, да, десь там днів 10 тому. Знову в американських ЗМІ, не тільки в американських, з'явилися витики про плани Ізраїлю, плани удару по Ірану. Ну, удар вже відбувся, він такий був теж обмежений, демонстративний, трошки анонсований, да, зокрема анонсований американцям. І це теж була неповага до партнера, в даному випадку до Ізраїлю. І знову зрозуміло, чому це було зроблено, тому що таким чином Ізраїль попереджав Іран і, скажімо так, ну, намагався нібито з добрими намірами зняти напругу і вплинути на Ізраїль. Ну, тому що Нетаньяго збирався це робити під час виборів. Фінальний етап виборчої кампанії. Нетаньяго не дуже симпатизує Байдену, скажу відверто, він більше симпатизує Трампу. І тут, можливо, у Байдена подумали, що ну, ти хочеш зробити такі занадто радикальні кроки, які можуть створити проблеми для нашого кандидата, які можуть неоднозначно бути сприйняті нашими виборцями, тому що саме в демократичній партії там йде внутрішня дискусія. Там є прихильники і Ізраїлю, і Палестини. От у республіканців там простіше, там більшість підтримує Ізраїль. І тому Байден, мабуть, або хтось там в його команді вирішили от таким чином, скажімо так, вплинути на ситуацію. Ну, все рівно це не зупинило Ізраїль, але це був прояв неповаги до партнерів. Ну і потім, знаєте, для нас це теж не в перший раз. Вже зараз відомо, що минулого року, коли готувався наш наступ на півдні, ну, на жаль, там занадто багато про нього говорили, це теж була величезна помилка. От про Курськ жодного слова ніхто не казав. І саме тому він став таким успішним. І це, до речі, кажу для тих, хто каже, про все треба повідомляти заздалегідь, казати, узгоджувати все, все треба суспільством. Не можна узгоджувати військові плани публічно. От є проблеми навіть з нашими партнерами. Узгоджували з нашими партнерами. І що сталося? Витики. Частина, до речі, публічних була витаків, був скандал, зараз вже забули, але був скандал в США великий півтора роки тому, коли там майже рядовий чин виклав тисячі секретних документів в мережу. Ну, не в такі, скажімо так, відомі, можливо, засоби масової інформації, не, скажімо так, такі напівзакриті файли, напівзакриті, вніше, ресурси інтернету. Але все рівно виклав. І це стало відомо. Тому, знаєте, протікають Сполучені Штати, на превеликий жаль, протікають дуже сильно. І це проблема, це серйозна внутрішня проблема. США втрачають своє лідерство, не тільки з точки зору вагомих впливових політичних рішень, а навіть з точки зору забезпечення банальних, іноді навіть елементарних правил безпеки. І плюс от така неповага до партнерів, коли ну, заради внутрішньополітичних зисків починають розсекречувати секретну інформацію. До речі, теж от я нагадаю, це ж знов-таки не в перший раз. Для Зеленського це, на жаль, не перший досвід, тому що як тільки він став президентом, трохи пізніше, в 2020 році, його намагалися втягнути в передвиборні конфлікти в США. От як і зараз такі спроби були теж нещодавно. Але тоді це було складніше, тому що і республіканці хотіли отримати компромат на сина Байдена, який працював свого часу в Україні. А Зеленський так ну, відмовився підігравати цьому. А з іншого боку потім почали розсекречувати... Ну, вірніше, була спроба імпічменту Трампу, і почали розсекречувати секретні, ну, насправді, ну, вони закриті завжди, розмови між двома президентами. І закрита розмова між президентом Трампом і президентом Зеленським була оприлюднена. Без узгодження з українською стороною. Тобто, це лише от, найбільш відомі приклади того, що це відбувається не в перший раз. І, безумовно, це неправильно. І це сигнал тривоги для самих Сполучених Штатів. Ви не можете так поводитись. Це ваша проблема, але ви таким чином можете зіпсувати свою репутацію, довіру до вас з боку ваших партнерів. От з огляду на те, що, як ви кажете, Сполучені Штати нині протікають, ну, зрозуміло, що нинішня адміністрація, вона вже, скажімо так, на чемоданах, якщо так можна сказати. Рамштайн, який...
Так, Рамштайн, от який анонсував Володимир Зеленський, що він має відбутися там протягом кількох тижнів. Чи можемо ми говорити, що ця оборонна зустріч, вона вже відбудеться після виборів президента нового Сполучених Штатів Америки? І з огляду на це, наскільки вона може бути результативною, тому що все ж таки план перемоги і якісь домовленості щодо консультацій українська влада планувала з нинішньою адміністрацією? Ну, не тільки з нинішньою адміністрацією. Я нагадаю, коли Зеленський був в США, він презентував свій план не тільки Байдену, а й обом кандидатам на посаду президента, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. Тому ми готові, наскільки я розумію, і Офіс президента, і МЗС, вони готові працювати з будь-яким переможцем президентських виборів США. Це будуть різні, безумовно, стратегії, різні тактики взаємодії. Вже це очевидно, там розбіжності можуть бути суттєві, але готовність така є. Щодо відкладання Рамштайну, да, думаю, що це пов'язана саме з виборами в США. І думаю, що це вже не тільки позиція американців, але, скоріше за все, і наших європейських партнерів. Ну, тому що, ну, треба зрозуміти, от якщо приходить Трамп, це одна ситуація. Трамп буде спонукати до швидкого початку переговорів, і тоді, можливо, треба буде прискорити постачання зброї для України, особливо з боку США. І про це зараз, я так розумію, йдуть переговори. От, зокрема, керівник офісу президента поїхав в США. І я думаю, що от зараз йдуть переговори про те, що давайте прискорити. От за ті місяці, які залишились, от якраз президент вже нас сказав, що з того, що проголосували в Конгресі в квітні, ми отримали 10%. Правда, тут я невеликі секрети відкрию. Фахівці це знають. Там більше половини з того, що має надходити, це, по-перше, не все воєнна допомога. Там 8 мільярдів приблизно це була макроекономічна допомога. По-друге, там більше половини це відновлення ресурсів для американської армії. От нам постачають зброю і боєприпаси з запасів армії США, а потім це треба відновити. Ну, замовити, заплатити за те, щоб виробили нову зброю, нові боєприпаси для тих резервів. І все це рахується як допомога Україні. Тобто, як і раніше, так і зараз, ну, не вся ця сума, вона напряму на нас працює. Ну, така ситуація. На жаль, і такі правила, певною мірою юридичні, бюрократичні. Але, тим не менш, навіть з того, що ми мали отримати, ми отримуємо запізненням. От в вересні виникла ситуація, коли могли втратити військову допомогу на 8 мільярдів. Суто бюрократичних причин. Щось не узгодили, десь своєчасно не зробили це влітку, там хтось в відпусках був, можливо, не знаю. Не встигли. А у них фінансовий рік закінчується наприкінці, 1 жовтня. 1 жовтня вже новий фінансовий рік починається. І вже в останній момент, отже, коли наш президент зустрічався з Байденом, Байден оголосив, що там от він підписує документи на виділення Україні загально двох пакетів воєнної допомоги на 8 мільярдів. Це тому, що там з цих 8 мільярдів більше половини те, що ми мали отримати ще раніше. І була затримка, на превеликий жаль. Чим це пояснити? Важко. Чому президент про логістику сказав от в цьому інтерв'ю? Це слова Джейка Салівана, помічника Байдена з питань національної безпеки. Я от був свідком. Він давав інтерв'ю онлайн учасникам конференції «Ялтинська європейська стратегія». Його запитали, в чому проблема, чому так неоперативна американська зброя потрапляє в Україну. І він сказав, це логістичні проблеми. Я можу вам сказати деякі західні, не українські, скажімо так, там не тільки західні, але не українські коментатори відразу це прочитали, що тут є і політичні обставини. От так, це, можливо, Білий Дім так намагався впливати на Україну. Чи, можливо, не дуже сподобалась курська операція? Байдену не подобається, коли відбувається ескалація війни. Так це не ескалація війни, це наш самозахист, намагання прискорити завершення війни. А якщо діяти за кремлівськими правилами, ми не тільки не виграємо цієї війни. Да, тут питання вже не так стоїть, тому що позиція Байдена завжди була допомагати Україні, щоб ми не програли цю війну. Про перемогу ніколи не йшла мова, щоб не програли цю війну.
А тут такі темпи постачання зброї, вони ведуть до того, що ми і програти її можемо. Ну і от тому треба підштовхувати на кожному кроці. І зараз, я так розумію, от Єрмак там вирішує з тим самим Саліваном і з іншими урядовцями Білого Дому, щоб за останні місяці перебування при владі Байдена, щоб все ж таки те, що проголосовано було в Конгресі, щоб ми отримали. Щоб воно от за ці місяці ну, прийшло до нас, щоб у нас був резерв. Резерв зброї американської. Чому це важливо? Тому що може виникнути ситуація, яка була і минулого року. Не дуже гарна ситуація, навіть негативна. Я нагадаю, у нас півроку була затримка з американською допомогою. Чому? Тому що Конгрес не міг проголосувати бюджет США на наступний рік. Зараз схожа ситуація. От переобирається вся нижня палата Конгресу і третина Сенату. І фактично новий склад Конгресу почне роботу вже десь там після Нового року, там можливо трохи раніше. І якщо буде, наприклад, от умовно там стане президентом Камала Гарріс, а в Сенаті, як прогнозується, більшість буде у республіканців, можливо, і в Нижній палаті. І тоді може знов виникнути клінч, знов затримка і з бюджетом для США, і з бюджетом для нас, і з воєнною допомогою для нас. І тому для нас вкрай важливо отримати зараз ту зброю, яку вже проголосували, щоб ми мали певний запас хоча б на наступні місяці. От така непроста ситуація. Тому я розумію емоції президента. І, в принципі, ну тут можливо, да, іноді там треба проявляти делікатність, певну дипломатичність. Хоча іноді, от, знаєте, коли воно прямо і руба, емоційна, можливо, воно дає й більший вплив. Ну, час від часу так і бувало. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Ну і ось те, про що сказав пан Володимир, що, можливо, часом варто проявляти делікатність, але тут дійсно, що з делікатністю складно, тому що, я маю на увазі, наш президент дипломатичний, делікатний, як на мене, настільки, наскільки він може бути, тому що інформація, яка з'являється, вона просто вражає, і я думаю, що реакція відповідна. Зокрема, от Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати в разі війни готові захищати Південну Корею всіма видами озброєння, в тому числі і ядерною зброєю. Про це він заявив на брифінгу, на сьогоднішньому брифінгу. І відзначив Ллойд Остін, що залишаються повністю відданими Сполучені Штати своїм союзникам і використають весь наявний у них арсенал озброєння, в тому числі і озброєння ядерного стримання. Більше того, що сказав Ллойд Остін, що Сполучені Штати планують провести масштабні спільні навчання із північнокорейськими союзниками. Зацитую конкретно очільника Пентагону, ми також повернулися до широкомасштабних навчань з нашими союзниками. З Республіки Кореї, і це посилює нашу загальну готовність і оперативну сумісність. І тут, звісно, що ми розуміємо, що все це, весь цей комплекс реакцій, це є реакція на відправку північнокорейських військ на територію України і те, що Кім Чен Ын готується випробувати свої війська в безпосередньому бою, ну і, напевно, що готується до підготовки війни. В той же час Остін на цій самій прес-конференції заявив про те, що російському диктатору Володимиру Путіну не вдасться отримати перемогу у війні в Україні навіть за допомогою військ КНДР. І зазначив, що власне Сполучені Штати та партнери обговорюють варіанти на залучення Росією цих військ, але поки що лише занепокоєння. Він сказав, ми ставимося до цього дуже серйозно, ми закликаємо Кремль змінити курс, ми повністю розуміємо наслідки для безпеки як Європи, так і Індо-Тихоокеанського регіону. Путін переможе в Україні, не переможе в Україні, навіть з більшою допомогою з боку Північної Кореї. Нічого, жодного слова про те, як Сполучені Штати готові допомогти в захисті нашої країни. Ну і відповідно, що емоції і реакції і нашого президента, і нашого військово-політичного керівництва
ми розуміємо, що вони відповідно мають місце бути, зокрема, і в тому інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський. Ще, власне, що повідомив в цьому інтерв'ю український очільник, що Україна мала запит на ракети «Томагавк», проте інформація була конфіденційною, це те, про що ми говорили з нашим гостем сьогоднішнім, і була частиною, власне, закритих домовленостей суто між українською стороною та Білим домом. Проте нині вона стала доступна громадськості. Я нагадаю, що в мережу була злита інформація про те, що Україна, згідно секретної частини плану перемоги, просить Сполучені Штати надати нашій країні ракети «Томагавк». Щодо повномасштабної війни були превентивні речі від стількох лідерів у світі, від багатьох сильних економік, багатьох сильних країн, багато превентивних кроків. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійної зброї, і ми застосуємо його лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і не припинить продовження ескалації, я сказав, що це профілактичний метод. Вони мені сказали, це ескалація. Зараз багато країн почали підтримувати план перемоги. Ви бачите, що зараз відбувається у ЗМІ? Вони говорили, що Україна хоче або хотіла багато ракет, як «Томагавк» тощо. Але це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Як розуміти ці меседжі? Це означає, що між партнерами немає жодних конфіденційних речей. «Томагавк», я нагадаю нашим глядачам, що це американські високоточні багатоцільові дозвукові крилаті ракети великої дальності. «Томагавки» – ракети стратегічного і тактичного призначення, базування підводне, надводне, сухопутне та повітряне. «Томагавки» ефективні завдяки мінімальній висоті польоту, високій точності і непотрапляння під дію договорів про стратегічне озброєння. Середня дальність ракети становить від 1600 до 1800 кілометрів. Це середня дальність. Є деякі модифікації, які можуть вдарити більше, ніж на 2000 кілометрів. Ну і от ще трішки поговоримо про розмову сьогоднішнього українського президента з іноземними журналістами. Українського очільника запитали, якої би Володимир Зеленський очікував реакції від партнерів на відправку війська НДР на війну з Україною. Володимир Зеленський вкотре звернув увагу на план перемоги України і його підтримку нашими партнерами, відзначив, що деякі пункти плану наші партнери вже сприйняли як ескалацію. Знаєте, коли ми піднімаємо тему, наприклад, про далекобійну зброю для України, дозвіл Україні на її застосування, особливо по військових цілях на території Росії, всі, не всі, деякі країни, вони кажуть, о, це перетинає червоні лінії. І якщо ми дамо вам дозвіл, Росія піде на ескалацію, відповість на цю ескалацію. Тому мені шкода, але я думаю, що північнокорейський солдат – це ескалація, але не з нашого боку, з боку Росії. І у нас немає можливостей зупинити, включаючи солдатів Північної Кореї, поки вони перебувають на території Росії. Це означає, що ми можемо захищати нашу землю лише тоді, коли вони руйнують нашу землю, коли вони вже на нашій землі, коли вони окуповують нашу землю, коли вони вже вбили наших дітей або намагаються це зробити. Тільки в цей момент у нас є дозвіл щось зробити. Це про Північну Корею. Це про все. Насправді, між нами, ще до повномасштабної війни, були профілактичні речі від багатьох лідерів у світі, багатьох сильних економік, багатьох сильних країн, багато превентивних кроків. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійної зброї, і ми будемо застосовувати її лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і не припинить продовження ескалації, я сказав, що це превентивний метод. Вони відповіли мені, що це ескалація. Чи можуть західні партнери відправити свої війська на територію України у відповідь на появу північно-корейських військових на лінії бойового зіткнення? Ось таке питання поставили іноземні журналісти українському очільнику. Давайте послухаємо, що президент відповів. Не впевнений.
Всі ставляться до цього скептично і дуже обережно. І ми ніколи не наполягали, не проштовхували цю ідею і ніколи не говорили про неї детально. Я маю на увазі, що це дуже небезпечно. Коли ви не маєте такого рішення від лідерів, від суспільств тощо, дуже небезпечно порушувати цю тему насправді. Тому що ви можете втратити будь-яку іншу підтримку. Ну, от, власне, те, що сказав наш президент, що дійсно це може стати таким серйозним фактором і зруйнувати підтримку наших партнерів, ту, яку ми зараз отримуємо, і тут важливо не ризикувати. Я нагадаю, що в лютому і в березні цього року французький очільник Еммануель Макрон заговорив про відправку військ до України. Тоді Макрон відзначив, що такий варіант можливий лише в тому випадку, якщо окупанти прорвуться до великих українських міст, мова йшла або про Одесу, або ж про Київ. В той же час, до прикладу, Угорщина, Німеччина відкинули будь-яку можливість подібної відправки військ НАТО. Ну і далі хочеться поговорити про Сполучені Штати Америки, те, про що ми говорили і з нашим гостем, зокрема, що у Сполучених Штатах в Конгресі зараз почалася якась така цікава активність, тому що парламентарі попросили дозвілу, причому що це зробили обидві партії, попросили дозволу у Джо Байдена на можливість Польщею збиття ракет, російських ракет над Україною. Про це повідомляє видання The Hill. Це мова йде про ті повітряні цілі, які летять в бік Польщі. І зазначається, що, як я вже сказала, з цим листом звернулися до очільника Білого Дому Джо Вілсон з Республіканської партії, Стів Коен з Демократичної партії. І обидві просять надати все ж таки Польщі дозвіл ось цей ось і повноваження перехоплювати та нейтралізувати над Україною ракети, особливо ті, що загрожують вторгненням у повітряний простір Польщі. І зазначається, що аргументом для такого запиту є те, що Польща намагається використовувати свої щити протиповітряної оборони і розширити їх, щоб захистити своє небо від російських ракет, але також може допомогти в захисті і Україні. Давайте послухаємо, про що йдеться в листі більш конкретно. Незважаючи на те, що Росія продовжує ескалацію через гібридну війну, порушення повітряного простору, атаки на критично важливу інфраструктуру та спроби дестабілізувати демократичні інститути, ми вагалися протистояти цим загрозам рішуче, дозволяючи Росії вести війну проти Альянсу з мінімальними наслідками. Ну, от, як вже говорив раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, я його зацитую, деякі представники прикордонних держав вважають, що кілька років тому США відповіли на серйозну російську кібератаку короткочасним відключенням електрики в Москві. Вони хотіли б отримати таку ж сильну відповідь на набагато частіші атаки на них. Це те, про що сказав Радослав Сікорський. І дійсно важливо тут розуміти, що зараз Польща не може збивати повітряні цілі над Україною, хоча такий договір вже був між Україною та Польщею, підписаний в рамках ось цієї ось двосторонньої безпекової угоди, яку підписав Дональд Туск та Володимир Зеленський, але зрештою країни НАТО, вони відмовили Польщі у ось такому рішенні, і зараз всі країни-члени Альянсу, вони можуть збивати повітряні цілі лише за попередньої згоди власне самого НАТО. Тобто, який там конкретно механізм, невідомо, але ми розуміємо, що якщо, до прикладу, в повітряний простір Польщі вже заходить якась повітряна ціль, то має пройти певний етап домовленості і дозволів для того, аби Польща змогла збити ракету. Ну, розуміємо, що ці там кілька секунд, які можуть вирішити дуже багато і долі багатьох людей, це, звісно, що стає проблемою для Польщі, зокрема. Ну, а тим часом поговоримо про ситуацію у Сполучених Штатах, і там дуже активно зараз проходять передвиборчі баталії. Дональд Трамп стає все більш різким в своїх заявах на адресу європейської спільноти. Reuters повідомляють про те, що під час виступу в Пенсильванії кандидат в президенти США відзначив, що в разі його
його перемоги ЄС доведеться заплатити величезну ціну за недостатню купівлю американського експорту. Скажу вам ось що. Європейський Союз звучить так мило, так приємно чи не так? Усі маленькі європейські країни, які об'єднуються, вони не купують наші машини. Вони не купують нашу продукцію сільського господарства. Вони продають мільйони і мільйони автомобілів у США. Ні, ні, ні. Їм доведеться заплатити високу ціну. В той же час опонентка Дональда Трампа Камала Гарріс відзначила, теж, до речі, досить різко висловилася на адресу Трампа, заявила, що нинішній кандидат в президенти становить загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Про це повідомляє видання Reuters, і ось подібні заяви пані Гарріс зробила на мітингу у Вашингтоні. Додала Камала Гарріс, що Трамп, він прагне необмеженої влади. Ми знаємо, хто такий Дональд Трамп. Це людина неврівноважена, одержима помстою, охоплена образами, яка прагне необмеженої влади. Світові лідери вважають, що Дональдом Трампом легко маніпулювати за допомогою лестощів або послуг. І ви можете бути впевнені, що автократи, такі як Путін і Кім Чен Ін, вболівають за нього на цих виборах. Я нагадаю, що нині Reuters зазначає, що згідно опитування Камала Гарріс має незначну перевагу над Дональдом Трампом. Мова йде про те, що Гарріс випереджає Трампа з результатом 43% підтримки від усіх зареєстрованих виборців. Ну і тут варто сказати, що від моменту, коли Камала Гарріс стала кандидаткою у президенти Сполучених Штатів, її підтримка зростала і, зрештою, весь цей час була така ось історія, що Камала Гарріс там на відсоток, на кілька відсотків таки випереджала Дональда Трампа. Чекаємо виборів в Сполучених Штатах, вони багато що змінять у світі, звісно, що повпливають і на ситуацію в Україні. Небагато лишилося, менше тижня. Я ж з вами прощаюся, 24-й працює для вас нон-стоп.